І далі про ще один ювілей – Геліосу 15. Сьогодні свій день народження відзначає мешканець Миколаївського зоопарку «Амурський тигр». Прибув Геліос до зоопарку у 2008 році з Польщі. Його передали за європейською програмою утримання та розведення рідкісних видів тварин. Як кажуть самі доглядачі, іменинник спокійний та урівноважений. Має чимале потомство – аж 22 самців та самок, які роз'їхались по всьому світу. Зараз Геліос мешкає в одному вольєрі разом із тигрицею Пенелопою. Побачити їх відвідувачі зоопарку можуть в експозиційному комплексі «Острів звірів».